Чи справді спорт поза політикою? Чи може арена змагань перетворитися на поле битви за ідеологію, владу та вплив? Історія доводить, що так. Іноді спорт ставав не просто видовищем, а потужною зброєю в руках диктаторів, інструментом пропаганди, демонстрації сили і прикриттям для темних намірів. Вітаю, товариство! Ви на каналі «Засновано на реальних подіях». Мене звати Михайло Стах. І сьогодні у випуску історія так званої Олімпіади Гітлера у 1936 році, а також легендарного атлета Джесі Оуенса, який принизив нацистську ідеологію просто на очах у нацистів. Його історія стала основою для фільму «Сила волі», який вийшов у 2016 році. У цьому ж випуску я розповім вам, як Гітлер та нацисти використовували Олімпіаду для поширення своїх ідей, яку сучасну дуже відому олімпійську традицію започаткували нацисти, чому Джесі Оуенса більше образив Рузвельт, ніж Гітлер, та які наслідки мала Берлінська Олімпіада для політичної ситуації в Європі та у світі. Втім, насамперед, традиційна подяка спонсорам каналу за фінансову підтримку, чи то разовими донатами, чи постійною місячною підпискою. Зокрема, завдяки вам канал має можливість вести свою діяльність та розвиватись. Якщо ж у вас також є можливість і бажання вкластись у розвиток цього каналу фінансово, усі посилання в описі під відео. Початок 1930-х років у світі та й у Європі був надзвичайно напруженим та нестабільним. Лишень світ оговтався від руйнівних наслідків Першої світової війни, як прийшла Велика депресія, внаслідок якої мільйони людей втратили роботу, банківська система практично зруйнувалася, а суспільство охопили страх і зневіра у майбутнє. Водночас такі умови сприяли стрімкому злету радикальних рухів, особливо в Німеччині, яка була однією з країн, що найбільше постраждали від економічної кризи. В той же час важким тягарем для німців став Версальський мирний договір, підписаний після Першої світової війни, згідно з яким Німеччина втратила значні території, була обмежена у військових силах та була зобов'язана виплачувати величезні репарації країнам-переможницям. У такій атмосфері активно поширювалися ультраправі та націоналістичні ідеї, що знайшли свого лідера у постаті Адольфа Гітлера та його націонал-соціалістичної робітничої партії. В такі важкі для Німеччини часи Гітлер пропонував німцям просте і зрозуміле пояснення їхніх проблем. У всіх бідах винні зовнішні вороги, зрадники всередині країни та євреї. І як не дивно, але ця проста, але небезпечна ідея здобула підтримку багатьох німців, які хотіли стабільності і порядку. У січні 1933 року Гітлер законно, через парламентські вибори, отримав владу та став канцлером Німеччини. І вже незабаром після приходу до влади нацисти встановили однопартійну диктатуру. Політичні опоненти були ув'язнені в перших концентраційних таборах. Опозиційні партії заборонені, а свобода слова ліквідована. Німецьке суспільство поступово занурилося у тоталітаризм. Незгодні з цим були змушені мовчати, а всі ЗМІ перейшли під контроль Міністерства пропаганди на чолі з Йозефом Геббельсом. Водночас була розгорнута широка кампанія антисемітизму, що стала важливою складовою політики Третього рейху. І саме в таких умовах почалася підготовка до Олімпійських ігор 1936 року. Право проведення змагань було надано Німеччині за 2 роки до приходу Гітлера до влади. Коли ж Адольф почав втілювати свою мрію великої і сильної Німеччини в життя, багато країн вимагали перенести ігри з Берліну через дискримінацію євреїв та порушення прав людини. Відбулись масштабні дискусії щодо бойкоту Олімпіади. Але дискусії, як не дивно, так і залишились дискусіями. І переважила думка, що спорт має бути поза політикою. Тож більшість держав вирішили взяти участь. В той же час нацисти на чолі з Гітлером розуміли, що ігри в Берліні – це унікальна можливість продемонструвати світові нібито миролюбний характер нового режиму та його економічні і технологічні досягнення. Гітлер планував використати Олімпіаду як пропагандистський інструмент, щоб підкреслити могутність Німеччини, расову перевагу арійців та правильність нацистської ідеології. Нацистська ідеологія стверджувала, що арійська раса перевершує інших не лише інтелектуально, а й фізично. І Гітлер сподівався, що німецькі спортсмени, спеціально відібрані зі здорового арійського генофонду, завоюють більшість золотих медалей на Берлінській Олімпіаді. І водночас режим виключав євреїв та представників неарійських рас із спортивних клубів Німеччини, позбавляючи їх права участі в Олімпіаді. До прикладу, талановиту стрибунку єврейського походження Гретель Бергман усунули зі складу збірної, попри її високі результати. Водночас підготовка до Олімпіади в Берліні перетворилася на грандіозне дійство.
За наказом Гітлера побудували величезний новий Олімпійський стадіон на 100 тисяч місць, а також модернізували інфраструктуру. Навіть відкрили новий аеропорт, щоб приймати потік гостей. Також на іграх в Берліні вперше в історії планували телетрансляцію змагань і вперше провели символічну факельну естафету олімпійського вогню з Олімпії до міста проведення. Тож саме так, цю добре відому традицію передачі естафетою вогню, що збереглася дотепер на Олімпійських іграх, придумали і вперше реалізували саме нацисти на чолі з Адольфом Гітлером. Загалом же перед початком Олімпіади у 1936 році Берлін перетворився. Місто прикрасили олімпійськими прапорами та свастикою, панувала прекрасна атмосфера свята. Нацистська влада доклала максимум зусиль, щоб приховати від іноземців свою жорстокість. Антиєврейські плакати та вивіски тимчасово прибрали з публічного простору, а безпритульних ромів поліція силоміць вивезла за місто до спеціального табору. Німецька преса була під суворою цензурою. Журналістам наказували писати про ігри в стримано позитивному тоні, уникаючи расових акцентів. Зокрема, заборонялося принижувати темношкірих атлетів або згадувати, що в команді Німеччини є спортсмени неарійського походження. Готелям і ресторанам наказали обслуговувати гостей незалежно від їх національності чи кольору шкіри. Попри те, що, як я вже згадував, євреїв було відсторонено від німецьких спортивних клубів, у збірній Німеччини все ж таки була одна єврейська спортсменка – фехтувальниця Гелена Маєр. Це мало стати доказом відсутності расизму у Німеччині перед світовою спільнотою. Водночас справжнім проривом на Олімпіаді став радіозв'язок. Це вперше у Лондоні, Токіо та й по всьому світу у прямому ефірі могли почути трансляцію змагання з високою якістю звуку. І цей міжнародний ефір забезпечив нацистам чудовий пропагандистський майданчик. Німеччина постала перед глобальною аудиторією як технічно передова країна з високим рівнем організації. Тобто усе мало справляти враження толерантної, гостинної і відкритої держави. Попри те, що на той момент в Німеччині вже існували концентраційні табори, створені нацистським режимом для переслідування політичних опонентів, євреїв, ромів, свідків Єгови, комуністів, соціалістів та інших небажаних категорій громадян. Масові репресії вже стали буденною частиною життя в Німеччині, а сам режим озброювався та готувався до більш масштабних вбивств. Але все це старанно приховували. Іноземцям створювали спеціальні маршрути, які оминали місця, які не варто було бачити стороннім людям. Гестапо та СС було наказано жорстко контролювати усе населення Німеччини, щоб бодай хтось не бовкнув зайвого слова. Сам Гітлер урочисто відкрив Олімпіаду 1 серпня 1936 року. Церемонія була пишною та вражаючою. Її відвідали близько 100 тисяч глядачів. Стадіон був повністю заповнений, і це була одна з найбільших аудиторій, які коли-небудь збиралися на спортивну подію того часу. Письменник Томас Вульф, який був там, описав відкриття так. Це було щось схоже на релігійну подію. Натовп кричав, погойдувався в унісон і молився на Гітлера. У цьому було щось страшне – його культ особистості. Відома акторка і режисерка Лені Ріфеншталь, яка мала дружні стосунки з Адольфом Гітлером, знімала пропагандистський фільм «Олімпія», ловлячи кожен ефектний кадр – від величного маршу атлетів на церемонії відкриття до блискучих спортивних рекордів. Нацистська Німеччина дійсно хотіла вразити світ організацією. Сучасні спорткомплекси, бездоганна дисципліна, натовпи захоплених вболівальників на трибунах. І дійсно, більшість іноземних гостей і спортсменів тоді не побачили за цією маскою справжнього обличчя режиму, та згодом навіть розхвалювали нацистську Німеччину у себе на батьківщині. Цього, власне, і прагнули як і Гітлер, так і головний пропагандист Німеччини Йозеф Геббельс. А символічним жестом миру під час церемонії відкриття Берлінської Олімпіади стало випускання у небо 25 тисяч білих голубів. Проте цей урочистий момент перетворився на кумедний інцидент. Один з учасників ігор, Луї Замперіні, про якого також, до речі, є окремий біографічний фільм «Нескорений», згодом розповідав, що одразу після того, як випустили тисячі голубів, пролунав гарматний залп, який налякав птахів. Голуби почали кружляти над стадіоном і в паніці скидати бомбочки на глядачів. Спортсмени, які були в капелюхах, хоч якось могли захиститися, але жінки у святкових зачісках потрапили під справжній дощ. Під час цієї Олімпіади, окрім пропагандистського успіху, нацисти прагнули і спортивного тріумфу. Німеччина виставила потужну команду з майже 350 атлетів, найбільше серед усіх країн. І справді, за підсумками ігор, нацистська збірна зайняла перше місце в командному заліку, здобувши 33 золоті медалі.
Другими були американці, які здобули 24. І, здавалося би, Гітлеру вдалося довести те, що він ретельно спланував. Проте таки декілька людей зруйнували його тріумфальну історію, серед яких був темношкірий юнак із далекої Алабами, який став головним героєм цієї Олімпіади, змусивши саму нацистську верхівку кусати губи від лючі. Це був Джесі Оуенс. Джесі, справжнє ім'я якого Джеймс, народився у багатодітній родині дуже бідних фермерів, а дідусь і бабуся Джесі були в минулому рабами. Коли Джесі було 9 років, його родина переїхала з Алабами до Клівленда у пошуках кращої долі. І саме в школі в Клівленді вчитель, записуючи ім'я нового учня, помилково зрозумів його ініціали Джеймс Клівленд, JC, як ім'я Джесі. А хлопець був надто сором'язливим, щоб виправити дорослого, тож так і залишився Джесі Оуенсом на все життя. Попри злидні, Джесі проявив себе дуже обдарованим атлетом. Першим його талант розгледів шкільний учитель фізкультури Чарльз Райлі. Коли Оуенсу було 13, Райлі запросив його до легкоатлетичної секції. Спочатку Джесі відмовлявся, оскільки після уроків він працював, і часу на спорт просто не лишалося. Але тренер не відступав, і він дозволив хлопцю приходити на тренування рано вранці перед заняттями. Я обожнював бігати. Це було те, що я міг робити сам, розраховуючи тільки на себе. Я мчав куди хотів, долаючи вітер, і з кожним днем відчував, що стаю кращим. У свої 15 Джесі встановив чимало шкільних рекордів та тричі поспіль ставав чемпіоном штату Огайо серед школярів. Його ім'я почало з'являтися в газетах. Тренери називали хлопця справжнім діамантом легкої атлетики. Студентське життя Джесі Оуенса насправді було своєрідним парадоксом. З одного боку, він став справжньою зіркою легкої атлетики. На змаганнях коледжів і університетів Оуенс неодноразово перемагав і встановив кілька національних рекордів. А на одних змаганнях він навіть умудрився за 45 хвилин встановити одразу 3 нові світові рекорди і повторити 4-й. Це були стрибки в довжину, біг та біг з бар'єрами. Такий феноменальний виступ увійшов в історію спорту, підтвердивши статус Оуенса як найшвидшої людини планети свого часу. Втім, в той самий час навіть найкращі спортивні результати не могли позбавити темношкірого атлета від расової сегрегації в тогочасній Америці. В університеті штату Огайо Джесі не мав права мешкати в кампусі разом із білими студентами. Йому доводилося знімати кімнату для кольорових за межами університету. Під час виїзних змагань команда часто зупинялася в готелях, ресторанах, куди Оуенса не пускали через колір шкіри. Його тренер і друзі часто мусили приносити йому їжу на вулицю або знаходити нічліг у будинках чорношкірих сімей. Тож Джесі з власного досвіду знав, що таке дискримінація. Можливо, саме тому, коли постало питання про участь в Берлінській Олімпіаді, він не відмовився від шансу публічно спростувати ворожу ідеологію. Літні Олімпійські ігри 1936 року тривали з 1 по 16 серпня. У складі американської легкоатлетичної збірної до Берліна прибули 18 афроамериканських спортсменів, серед яких був і Джесі Оуенс. Нацистське керівництво не могло не нервувати. З одного боку, відкрито заборонити участь темношкірих спортсменів вони не мали права, а з іншого – існував ризик, що ці атлети перемагатимуть і ламатимуть арійську легенду. Подейкують, що Гітлер навіть висловлював невдоволення американцям за те, що вони включили до команди чорношкірих. Але за олімпійськими правилами всі раси і нації мали право змагатися, тож нацисти мусили терпіти присутність небажаних елементів. Джесі Оуенсу було 22 роки, коли він ступив на бігову доріжку Берлінського олімпійського стадіону. Старт для нього виявився блискучим. Вже на 3-й день Олімпіади Джесі виграв фінал 100-метрівки, завоювавши свою першу олімпійську золоту медаль. Стадіон був вражений. Німецькі глядачі, які ще вчора, можливо, й гадки не мали про цього хлопця, сьогодні скандували його ім'я. Джесі став першим темношкірим атлетом, якого берлінська публіка сприйняла як справжню зірку. А вже наступного дня відбувся фінал у стрибках в довжину, виді, де головним суперником Оуенса був німецький спортсмен Луц Лонг. Гітлер та нацистська верхівка покладали на нього великі надії. Кваліфікація в стрибках була для Джесі справді напруженою. Він двічі поспіль переступив планку, зробивши заступ і опинився на межі вибуття. За легендою, яка існує, саме тоді до схвильованого Оуенса підійшов його головний конкурент – Луц Лонг, і дав дружню пораду. Німець порадив Джесі трохи скоротити розбіг, щоб не торкатися лінії відштовхування, і тим самим гарантовано досягти необхідного результату для кваліфікації. Оуенс дослухався до поради, взяв менший розбіг і успішно пройшов у фінал. Ця сцена з порадою зображена у багатьох книгах і фільмах, хоча деякі історики вважають її дещо романтизованою.
Якби там не було, в фіналі Оуенс зібрався і продемонстрував найкращий стрибок на відстань понад 8 метрів, встановивши новий олімпійський рекорд. І це стало другою золотою медаллю Джессі. Срібло ж взяв німець Луц Лонг. Після завершення змагань Луц першим привітав Джессі, потиснув йому руку і, взявшись під руку, вони разом пішли стадіоном, усміхаючись натовпу. Цей зворушливий момент дружби, попри расові та національні бар'єри, за спогадами очевидців довів Гітлера до сказу. За деякими свідченнями, фюрер демонстративно покинув трибуну невдовзі після фіналу стрибків у довжину. Згодом Джессі здобув ще одну золоту медаль з бігу, встановивши ще один світовий рекорд. 3 золота за 3 дні змагань – це був справді вражаючий результат. Джессі став найбільш титулованим спортсменом цих ігор. Преса різних країн захопливо писала про темношкіру блискавку та його феноменальні результати. Але на цьому його досягнення не закінчились. 9 серпня Оуенсу несподівано для нього самого довелося бігти ще й естафету. Справа в тому, що тренери американської збірної перед самим фіналом естафети замінили 2 запланованих учасників єврейського походження – Семюеля Стомпфа і Мартіна Глікмана на Джесі Оуенса та Ральфа Меткалфа. Хтось каже, що це було зроблено через те, що Семюель і Мартін отримали травми. Втім, існує версія, що американські спортивні чиновники зробили це, аби не розлютити Гітлера перемогою єврейських спортсменів. Мовляв, нехай краще ще одне золото виграє темношкірий. Це менше образить нацистів. Як би там не було, але Оуенс отримав шанс поборотися за 4-ту медаль і успішно ним скористався, здобувши вже 4-ту золоту медаль на одній олімпіаді. Результат, якого до нього не досягав жоден легкоатлет в історії. Цей тріумф одразу зробив Джессі всесвітньо знаменитим. Його вже називали героєм Берлінської олімпіади, а ці Олімпійські ігри згодом навіть охрестили іграми Джесі Оуенса. Тож попробуйте собі уявити атмосферу на стадіоні. Понад 100 тисяч глядачів, серед яких найвище керівництво нацистської партії з Гітлером у почесній ложі. І натовп, який мав би стати свідком величі арійської раси, раптово починає шаленіти від виступів темношкірого атлета, який раз за разом підіймався на верхню сходинку п'єдесталу пошани. Німецькі вболівальники настільки полюбили Оуенса, що за свідченнями скандували його ім'я гучніше, ніж імена власних спортсменів. Навіть частина преси Третього рейху вимушено визнавала величезний талант американця, хоча й намагалася пояснити його успіх фізіологічними особливостями негроїдної раси. До прикладу, один німецький журнал писав, що у цього кольорового феномена стопи завдовжки з руку звичайної людини, тож не дивно, що він стрибає так далеко. Тож, як результат, плани нацистської верхівки, попри весь вкладений ресурс, не були повністю реалізовані. З одного боку, загальний медальний залік вони виграли. Німеччина була першою, а Штати – другими. Але з іншого боку, весь світ побачив, як спортсмен, якого нацисти вважали недолюдиною, виявився найуспішнішим атлетом Олімпіади. Це було публічним ляпасом расистській ідеології Третього рейху. Втім, сам Джессі не акцентував на расових відмінностях чи політичних питаннях. На запитання журналістів про ставлення німців до нього він відповідав, що прості люди і навіть багато спортсменів у Німеччині ставилися до нього добре, аплодували, фотографувалися та брали автографи. Особливо запам'яталася в історії його дружба з Луцом Лонгом. Втім, після ігор вони більше не зустрілися. Лонг загинув на фронті Другої світової війни в 43-му році. Загалом же Берлінська олімпіада обросла численними легендами. Найвідоміша з них – про зустріч Джесі Оуенса з Адольфом Гітлером. За популярною версією, розтиражованою багатьма книгами і фільмами, Гітлер демонстративно проігнорував Оуенса, відмовившись тиснути йому руку після перемог. Часто можна було почути, що, мовляв, фюрер розлютився настільки, що вибіг геть із стадіону, аби лишень не вітати темношкірого чемпіона. Втім, насправді, ситуація була дещо іншою. Президент Міжнародного олімпійського комітету попередив Гітлера, що той має або вітати всіх переможців, або нікого. На той момент фюрер уже встиг привітати деяких німецьких чемпіонів. Тож, щоб не тиснути руки неарійцям, Гітлер вирішив взагалі припинити особисто вітати спортсменів після першого дня змагань. Тому, коли Оуенс почав вигравати свої медалі, починаючи з другого дня ігор, ніяких зустрічей з Гітлером уже не відбувалося ні в нього, ні в інших іноземних чемпіонів. Але згодом Джесі Оуенс зовсім заплутав істориків. Пізніше він неодноразово спростовував чутки про начебто особисту образу та зневагу до нього з боку Гітлера. За словами Джесі, коли він проходив неподалік від ложі для почесних гостей, після свого забігу, Гітлер навіть привітав його помахом руки, і Оуенс відповів йому тим самим.
Чи справді таке відбувалося, стверджувати важко, але повністю виключати можливість такого інциденту навряд чи можна. Зрештою, німецькій публіці на стадіоні явно подобався Джессі, і фюрер не хотів виглядати грубіяном перед своїм народом. За словами Джессі, в ті часи його найбільше образив не Гітлер, а Рузвельт. І це не міф, а факт. Президент Сполучених Штатів Франклін Рузвельт навіть не зустрівся з Оуенсом після Олімпіади та не надіслав йому жодної привітальної телеграми. Попри те, що в ті часи було традицією вшановувати олімпійських чемпіонів у Білому домі. Але Рузвельт, який готувався до перевиборів і не хотів дратувати південних виборців-расистів, проігнорував успіхи Джессі. Попри це, після закриття Олімпіади Джессі Оуенс повернувся до Штатів справжньою зіркою. У Нью-Йорку на його честь навіть влаштували традиційний парад із конфетті, який проводився на честь видатних досягнень. Але попри такий міжнародний тріумф, расова сегрегація в Америці нікуди не зникла. Вже після параду відбувся розкішний прийом у готелі Валдорф Асторія, але Джессі не дозволили увійти через парадний вхід, призначений для почесних гостей. Замість цього його змусили скористатися службовим ліфтом, яким зазвичай користувався обслуговуючий персонал для піднімання вантажів. Така була реальність. Навіть 4 золоті медалі не могли скасувати колір шкіри в очах багатьох співвітчизників. Водночас, як я вже згадував, уряд Сполучених Штатів жодним чином не відзначив Оуенса. Ні президент Рузвельт, ні його наступник Гаррі Трумен не запросили Джессі до Білого дому. Чемпіон повернувся на батьківщину і залишився без роботи та засобів до існування. Після мого повернення всі плескали мене по плечу, хотіли потиснути руку, запросити в шикарний ресторан. Але жодна людина не запропонувала мені роботи. Тож йому доводилося шукати способи, як прогодувати сім'ю, дружину Міну Рут і маленьку доньку. Найвідомішим епізодом стали його показові виступи на іпподромах. Власники ярмарків та шоу платили йому гроші за те, щоб він змагався з кіньми чи з мотоциклом. Ці забіги, звісно ж, збирали публіку, яка бажала подивитися, чи здолає людина тварину. Джессі часто навіть обганяв коней, але для володаря світових рекордів та титулованого спортсмена це було, звісно ж, приниженням. Згодом він казав, що вибору у нього не було. У нього було 4 золотих медалі, але ними сім'ю нагодувати він не міг. Окрім цього, він грав у бейсбол на публіку, виступав у вар'яте. Одним словом, намагався монетизувати свою славу як тільки міг. І, власне, через це частина суспільства таврувала Оуенса за дешевий ярмарковий спорт. Дійшло навіть до того, що деякі лідери афроамериканської громади називали його дядьком Томом, тобто людиною, яка догоджає білим і не бореться активно за права чорношкірих. Джессі дійсно уникав жорстких політичних заяв. Він вважав, що зробив достатньо, прославивши свою націю, і не хотів радикалізму. В підсумку це призвело до повної ізоляції. І влада від нього відвернулась, і темношкірі активісти ставилися насторожено. Друга світова війна для нього минула в тилу. Джессі служив інструктором зі строєвої підготовки в американській армії, але на фронт його не відправили. Вже після війни справи у Джессі поступово покращилися. Оуенс почав отримувати запрошення читати лекції, відвідувати спортивні табори чи брати участь у любительських змаганнях як почесний гість. Його почали запрошувати на телебачення та знімати документальні фільми про його олімпійський подвиг. Тож, зрештою, і американська влада схаменулася. У розпал Холодної війни американський уряд вирішив використати славу Оуенса як приклад американської мрії та спростування совєтської пропаганди про расизм. Згодом президент Ейзенхауер призначив Джессі послом доброї волі. Фактично відправив його у тур країнами Азії, щоб той читав лекції про спорт і можливості для всіх вільних людей. І тепер його приймали глави держав, і вже через парадний вхід. Він багато працював з молоддю, організовував спортивні клініки, тренував дітей у літніх таборах та проводив мотиваційні промови. І на схилі літ Оуенс нарешті здобув ті почесті, на які давно заслуговував. У 1976 році, аж через 40 років після Берлінської Олімпіади, американський президент Джеральд Форд вручив йому президентську медаль свободи – найвищу цивільну нагороду у Штатах. Помер Оуенс у віці 66 років. Попри такі спортивні успіхи, він багато років дуже багато курив, тож згодом отримав діагноз рак легенів. Історія Джессі Оуенса, як я вже згадував на початку, стала основою для фільму «Сила волі», який вийшов у 2016 році. Загалом же стрічка отримала позитивні відгуки від родини Джессі Оуенса. Його доньки навіть брали участь у створенні фільму як консультанти і стежили за відповідністю фактів. Вони наполягали, щоб історію батька не спотворили.
І хоча частка художньої вигадки там є, більшість сюжетних ліній таки базуються на реальних подіях. Фільм передає дух боротьби Оуенса з подвійним викликом – расизмом у Штатах і нацизмом у Німеччині. Критики відзначали, що стрічка дуже обережно торкається історичного матеріалу. Вона не йде врозріз із фактами, але, можливо, дещо спрощує складність післяолімпійського життя Джессі. Водночас у фільмі Оуенс зображений більш активним і свідомим у політиці, ніж був насправді. А ось Лені Ріфеншталь, режисерка, яка зняла фільм про Олімпіаду, зображена там аж надто героїчно. До речі, після виходу фільму «Олімпія» і аж дотепер Ріфеншталь звинувачували у прославлянні ідеології нацистів, як і до, так і після Другої світової війни. Ці звинувачення вона, звісно ж, відкидала. Загалом же історія Джесі Оуенса – це більше, ніж просто спорт. Його тріумф став символічним ударом по расовій теорії нацизму, і водночас вплив Оуенса особливо проявився у Штатах в контексті руху за громадянські права. У 30-х роках американське суспільство було глибоко сегреговане, і успіх Джессі дав багатьом афроамериканцям гордість за своє походження. Попри те, що певний час його критиками були активісти через відсутність жорстких політичних висловлювань, вже згодом Оуенса згадували як піонера, що пробив стелю. Коли в 47-му році Джекі Робінсон став першим афроамериканцем в професійному бейсболі, він заявляв, що надихався прикладом Джесі Оуенса. Про нього, до речі, також є фільм, заснований на реальних подіях під назвою «42». Мухаммед Алі також не раз згадував про Оуенса як про одного зі своїх кумирів. По суті, Джесі показав шлях, яким пішли наступні покоління чорних спортсменів, домагаючись рівноправності на спортивних аренах, а згодом і поза ними. У політичному плані успіх Оуенса був тонким ударом по репутації нацистів. Пропагандистська машина Геббельса, звісно ж, публічно применшувала значення перемог Джессі, але в приватних колах багато нацистів лютували. Вони усвідомлювали, що світ отримав зовсім протилежне повідомлення, ніж те, на яке вони розраховували. Не про тріумф арійців, а про силу людської майстерності та таланту, що не залежить від раси. Особливо показовим є те, що аж 6 із 11 американських золотих медалей на тій Олімпіаді взяли саме темношкірі атлети. Водночас Берлінська Олімпіада стала не просто спортивною подією, а символом того, як світова спільнота намагалася толерувати і навіть задобрювати нацистський режим Адольфа Гітлера. Замість того, щоб скасувати ігри, перенести їх чи просто бойкотувати, міжнародна спільнота, попри те, що прекрасно знала про репресії, які відбувалися всередині Німеччини, про руйнівну ідеологію Гітлера, вирішила прикритись гаслом «спорт поза політикою» та надати право провести це міжнародне змагання в Берліні та відправити туди свої делегації в надії, що таке панібратське відношення до нацистського режиму зможе зменшити апетити Гітлера та якось цивілізувати нацистський режим. Після Олімпіади багато європейських країн, зокрема Велика Британія та Франція, почали ще активніше просувати політику умиротворення, прагнули уникнути конфлікту з Німеччиною за будь-яку ціну. Політичні лідери вірили, що якщо піти на поступки Гітлеру, то вдасться зберегти мир у Європі. Через 2 роки після Олімпіади ця політика досягнула свого піку. У вересні 1938 року відбулася Мюнхенська конференція, де лідери Великої Британії і Франції підписали угоду з Гітлером і Муссоліні, фактично дозволивши Німеччині анексувати Судетську область Чехословаччини. Озброєний цією перемогою, Гітлер переконався, що Захід буде і надалі поступатися. І вже за рік він розпочав Другу світову війну, що поглинула Європу у хаос. Тож Берлінська Олімпіада, яка мала стати святом миру і спорту, обернулася прелюдією до найкривавішої війни в історії. Це було промовистим повідомленням для світу. Толерування диктатури та намагання задобрювати диктаторів переросло у набагато гірші наслідки. Але час показав, що ніхто висновків з цього не зробив. Оскільки у цій історії дуже чітко прослідковується паралель до задобрення Путіна, толерування його агресії проти України та його диктаторського режиму на Росії. Після анексії Криму у 2014 році світ закрив очі, намагався умиротворити Путіна, вірив, що на цьому все і закінчиться. Але Путін, як і Гітлер, заохочений своєю перемогою і бездіяльністю західних демократій, пішов далі. І згодом почав повномасштабне вторгнення. Зараз же знову чітко відслідковується політика умиротворення Путіна та Росії.
зокрема від Сполучених Штатів та її лідера Дональда Трампа. Світ знову, попри величезну кількість прикладів, що такий механізм проти диктаторів не працює, попри величезну масштабність злочинів та звірств російського режиму, далі намагається домовитись з диктатором, задобрити його, дати щось у сподіванні, що далі він не піде. Але ж піде. Це ж стосується і спорту. Скільки зусиль коштувало нашим дипломатам достукатися до міжнародних спортивних організацій, що спорт не є поза політикою. І як у 36-му це було чистою ілюзією, так само є і сьогодні. Міжнародний олімпійський комітет після початку повномасштабного вторгнення вертівся як вуж на сковорідці. То забороняв участь росіян, то дозволяв, то вирішував, що росіяни та білоруси можуть брати участь, але тільки під нейтральними прапорами. Мовляв, дозвольте спортсменам знову змагатися, не політизуючи ситуацію. Чим чи справді спорт є поза політикою у сучасному світі? Історія показує щось зовсім протилежне. До прикладу, Росія активно використовує спорт у досягненні власних імперських цілей та пропаганді власних ідей. У серпні 2008 року, коли світова увага була прикута до відкриття літніх Олімпійських ігор у Пекіні, Росія розпочала військову агресію проти Грузії. Анексія Криму розпочалася просто під час зимової Олімпіади в Сочі у 2014 році. А у 2022-му все стало зовсім очевидно. Глава Китаю Сі Цзіньпін просив Путіна відкласти повномасштабне вторгнення хоча б до завершення Олімпіади в Пекіні. І вже через 4 дні після завершення змагань Росія здійснила повномасштабне вторгнення. Про російських спортсменів зі свастикою Z на лобі і говорити не варто. Зараз Україна вкотре нагадує всьому світу, що будь-який прапор, заплямований кров'ю, не може бути аполітичним, чи то у спорті, чи у музиці, чи у будь-якій іншій сфері. Бо володіючи впливом і грошима, держави-агресори та й самі диктатори завжди використовують це на свою користь. А як вважаєте ви, чи має бути спорт поза політикою? Пишіть у коментарях. Я ж на цьому буду завершувати мій сьогоднішній випуск. І якщо він вам був цікавий, не забудьте про вподобайку і підписку на мій канал, якщо ви ще цього не зробили. А поки це все, тож до нових зустрічей на просторах Ютубу.